Попередній уряд 10 разів подавав у Верховну Раду законопроект, який би дав можливість приватизувати Одеський припортовий завод. Тобто ми знімали обов'язковість продажу 5-10%. Це заслуга і попереднього уряду, і Володимир Борисович, вас, і нас всіх в парламенті, що ми проламали цей таку перепону і сьогоднішній день зробили можливим. Але невже ми думали тоді, коли ми боролися за прийняття цього закону, що сьогодні я побачу 4 сторінки умов і вимог до покупця стратегічного нашого підприємства? Ви правильно сказали, що повинна бути конкуренція. Але щоб забезпечити конкуренцію, треба перед цим спочатку забезпечити відкритий вільний доступ всім бажаючим іноземним компаніям, іноземним інвесторам приймати участь. І коли висуваються такі умови і зобов'язання, то для мене це такий, знаєте, небезпечний сигнал, щоб завтра нам з вами, комітету, не прийшлось отримувати скарги від потенційних інвесторів, що якісь чиновники займаються крючкотворством з посиланням на ці 4 сторінки умов і вимог. І дуже збурило мене така позиція Ігоря Олеговича, який з нами разом всім приклав максимум зусиль, щоб приватизація Одеського припортового стала реальністю, коли йде таке переживання про заборгованість компанії Оським Дмитра Фірташа. Я хотів би сказати пану міністру внутрішніх справ Арсену Борисовичу, заборгованість 5 мільярдів гривень компанії «Остхем» Одеського припортового заводу – це злочин. Це злочин. Це фіктивна заборгованість, яка була сформована за рахунок зловживань посадовими особами режимом Януковича для того, щоб вкрасти в держави дане підприємство. І коли ми зараз… Я вам скажу більше, що навіть погашення цієї заборгованості, навіть в будь-якій мірі, це злочин, тому що ця заборгованість сформована фіктивно. І коли ми зараз інвестора, покупця нашого стратегічного підприємства, яке ми всі разом зробили цю приватизацію можливою, зобов'яжемо, і те, що сказав голова Фонду державного майна, мені здалося, що мені навіть почулося, що ми зобов'яжемо віддати 5 мільярдів гривень компанії «Остхем», яка сформувала фіктивну заборгованість, то я хочу сказати всім тут присутнім. Значить, держава, Степан Іванович, ви правильно сказали, аукціон сформує адекватну ціну. Це найкращий спосіб.